Давайте подякуємо разом нашим всечесним отцям за спільну молитву. Коли провадили наші отці молитву, я дивився на вас, така зосередженість, така біль, така атмосфера, вона справді Божа. Тут справді люди зібралися щирі, яких болить за те, що відбувається тому тут. І, звичайно, що в цій молитві було очевидно ваші думки про те, що так складається, наче навколо, що нечисті більше, що нечисть так полонить все, і начебто все на їхньому боці, начебто все їм вдається. Бюджета вони прийняли, навіть не показували видимості про якусь хоч форму, хоча зрозуміло, як це. Але вони вже обнагріли, ні, вони нічого не соромляться, ні Європи, ні світу, ні українських людей. Але знаєте, коли ви щойно були в цій молитві, я собі так подумав, знаєте, є такий момент, коли начебто дійсно все не на твоєму боці. Скрізь все так складається, що ти вже не знаєш, повна безвихідь. І саме в той момент щось таке трапляється, що повертає нас і повертає то світло на бік правди. І правда тоді торжествує, і добро, і любов, до яких закликають наші молитви і наш Спаситель. Так воно і сьогодні. Всечесна громада, всім дякуємо, по-перше, що ви знову зібралися. Хочеться, щоб ви аплодували один одному, бо це ті стійкі люди, які увійдуть в історію. Учора хочеться зазначити, що вчора на наш заклик, який йшов із засобів інформації, і тут з Майдану, про те, що готуються силові варіанти і серйозні провокації, ми хочемо сказати, що ніхто, як кажуть, не води там якісь, знаєте, провірки, бо де хто починає казати, а це ви може так навмисне, щоб провірити, чи народ. Такими речами не граються. І хочу сказати, є інформація про те, що коли тут зосередилося більше, як завжди, кількість людей, вони закрилися там, бо зазвичай йде перезмінка. Ця перезмінка відбувається близько 10-15 секунд. Вони вже завершилися швидко робити, приїжджають одні, інші сідають, все швиденько відбувається. Але вчора там, біля комітетів, біля Верховної Ради, ця перезмінка тривала біля 5 годин. Себто ті, хто були до того часу, залишалися там. Очевидно, чекали команди. Очевидно, що велика присутність тут людей. Наша відкрита попередження про те, що ми знаємо про їхні наміри, і будемо чинити супротив, вона все ж таки далася в знаки в тому, що вони вчора не прийняли це рішення. Через 5 годин вони тих відпустили, ті залишилися. Це став певний знак того, що вони нам вчора відклали ту справу. Безперечно, як стало вже потім зрозуміло, вони зосереджували свої сили на сьогоднішнє денне голосування за бюджет і на те, щоб це голосування злочинне захистити. Воно відбулося, багато хто з вас бачив, як відбулося, черговими страшними маніпуляціями, безвідповідальним підніманнями рук. Ну, це взагалі м'які рамки не вкладають. Нехтують всі.
не з того, не з цього, десь в якомусь місці з'явився калетник розумний, який, окрім цього, ще швиденько провів 12 законів для того, щоб попередити, що на Майдані не можна ні звук вмикати, ні сцена будувати, не говорити, не думати, не дивитися. Взагалі жити в Україні вільній людині не можна. Це справжня банда! Ганьба! Ганьба! Тому, шановне товариство, те, що сьогодні ми бачимо тут, на Майдані, знову велику кількість людей, це дуже важливо. І я не випадково почав з того, щоб ми дякували один одному. Бо ми не знаємо, що їм сьогодні в голову прийде. Вони, можливо, від ейфорії того, що у них вже є бюджет, і що у них ще є в кишені тепер документ, прийнятий Верховною Радою, так званою злочинною більшістю, про те, що є маса заборон на те, щоб ми тут знаходилися, у них начебто відкриті руки до того, щоб тут нас звідси зачищали. Правильно. Тому, шановне товариство, ми маємо до того часу, поки ми спільно не вирішимо, як ми далі продовжуємо нашу боротьбу і в якому форматі, поки ми тут на Майдані, ми маємо його довести до тої крапки, що ми його маємо не віддати. Поки ми тут. Коли буде спільна рада всієї громади українського народу знайти якийсь інший формат боротьби з цією бандою, тоді буде інше питання. Наразі, поки ми тут, ми її маємо захистити. Так чи ні? Відразу хочу сказати, бо просили хлопці, там наші побратими і колеги з театру молодого, залишили квитки в театр. То ось там, де лампочка горить, вони знаходяться. 10 чоловік бажаючих можуть, поки ще є час до важливої нічної варти, можуть ще піти, може дівчата. У нас є ще в даному відрізку часу можливість така, щоб дехто, якщо хоче, міг і подивитися виставу. Тобто немає якогось такого моменту, що ми казали, всі тут, не дай Боже, що звідси не йдіть, не крок, не вправо, не влів. Тому ми запрошуємо там квитки до звертатися до того намету, де лампочка горить. 10 квитків тут недалеко, театр ще встиг. Це перше. Друге, хочемо сказати про те, що ця ніч справді є ще тривожною, тому що тих, кого завозили вчора активно сюди, їх ще всіх не відпустили додому. Їх, кажуть, будуть завтра зранку чи десь аж розвозити. Себто вони ще будуть пробувати якісь, можливо, провокативні дії. Тому ми, як кажуть, не голослівно, але просимо вашої пильності, обережності і стійкості. Це дуже важливо. Ну і зараз, перед тим, як ми продовжимо, оскільки попри всю ту смуту, яка навколо, ми рятуємося духовністю і піснями, і звичаями. Ще час у нас до 18-го, до 19-го, до Водохрещі, час Миланки. Тому наші славні колективи ще надіслали нам і приїхали гарну програму. Ми будемо сьогодні їх бачити, і вони будуть разом з нами піднімати наш дух. Але зараз один боєць з однієї з наших сотень хоче зробити важливе повідомлення. То я прошу Олександра сюди до мікрофону. Слава Україні, шановні громадяни України. Я на Майдані продовжую, але хочу сказати таке. Бахат, різна зі моя. Знайшов тебе.
ними, а я буду прибрав в воді. Почує мене душою, серце спорта, за мене жаль, я лише. Це приємно, що в часи небезпеки хлопці роблять таке серйозне рішення. Ми зараз дивимося, чи там все нормально, бо щось дівчина чи плаче, чи що робить, не знаю. Чи від щастя, чи не знає, куди тікати. Але я хочу сказати, що він хлопець добрий, я бачив його посмішку. То він бореться за Україну, не переживай. Гірко, бачите, цілую, значить прийняла. Бачать всі, вітайте їх, дивіться. Щасливі. Тепер Олександр буде з подвійною силою боронити наші свободи. Вітаємо! Вітаємо! Дякуємо. Так, шановне товариство, у нас тут є декілька наших опозиційних народних депутатів. І перш ніж той депутат, який представить великий колектив Маланки, я ще сюди запрошую Олега Ляшка. Шановні... Шановні друзі, шановні українці, я хочу поінформувати вас про те, що сьогодні відбувається в Україні, що сьогодні відбувалося у стінах Верховної Ради. Регіоналівська меншість разом із комуністами, я не помилився, коли кажу меншість, адже у них більшості немає, бо сьогодні навіть частина регіоналів і позафракційні народні депутати не голосували за ті антиконституційні, незаконні рішення, які начебто сьогодні були прийняті у Верховній Раді. Сьогодні у Верховній Раді відбувся антиконституційний заколот, коли регіоналівська меншість разом із продажними шкурами комуністами проголосили про те, що вони прийняли начебто рішення. Насправді ці рішення спрямовані на одне – на посилення влади диктатора Януковича, на те, щоб дати йому можливість взагалі без жодних виборів продовжувати керувати країною. Що сьогодні зробила ця регіоналівська банда разом із продажними комуністами у Верховній Раді? І разом із, до речі, частиною позафракційних, перше, що вони зробили, вони проголосували бюджет на 2014 рік. Бюджет 2014 року – це бюджет збагачення сім'ї Януковича за рахунок обкрадання мільйонів українських громадян, за рахунок обкрадання ваших і наших дітей. Бюджет 2014 року – це бюджет поліцейської держави, у якому мільярди на прокуратуру, на суди, на міліцію, на СБУ і водночас зменшення видатків на охорону здоров'я, на освіту, відсутність видатків на житло, на створення робочих місць для молоді. І от оцей бюджет збагачення сім'ї Януковича сьогодні регіонали проголосували у Верховній Раді разом із позафракційними деякими народними депутатами. Усі опозиційні депутати не голосували за бюджет. А я єдиний опозиційний депутат, який у Верховній Раді проголосував проти прийняття бюджету. А інші опозиційні депутати не реєструвались, не голосували і правильно зробили. Але, на жаль, знайшовся наш колега Олесь Доній, який проголосував за цей бюджет, я вважаю. Він пояснив це тим, що 30 мільйонів доларів виділили на його округ Коломиї.
так Іуда колись за 30 срібляків продав Христа. Я вважаю, що не 30 мільйонів гривень, не 300 мільйонів гривень не варті того, щоб продавати душу дьяволу і голосувати за бюджет, який збагачує Януковича і його сім'ю. Але це не все, що сьогодні зробила ця зрадницька Верховна Рада. Вони підняттям рук, насправді піднімало руки 150 народних депутатів максимум. Олійник, Тушка Олійник, оголошував як голова Лічильної комісії, що голосувало 235 депутатів. Насправді там не було 235 голосів. Вони прийняли рішення про спрощення процедури зняття депутатської недоторканності, про те, щоб телефонні картки тепер, коли ви купуєте, купувати тільки по пред'явленню паспорта. В колоні машинами їздить не більше 5 чоловік. І маса інших. Да, до речі, вони запровадили до Кримінального кодексу статтю про наклеп. Тепер за те, що ви комусь не те сказали і їм не сподобалось, людину на 2 роки можна посадити в тюрму. Але найголовніше, що вони зробили регіонали, це 2 питання. Це обмеження, це спрощення процедури зняття недоторканності. Тобто завтра любого візьмуть, зупинять, пов'яжуть, і Олійник покаже протокол Лічильної комісії, що 235 депутатів проголосували за зняття депутатської недоторканності. Для чого вони це роблять? З однією метою, щоб нас залякати. Бо вони думають, що якщо у мене не буде депутатської недоторканності, то я їх паразитів злякаюсь. Воїм! А не злякаюсь, а й забираюсь. Хай забирають і недоторканність і все на світі. У вас нема недоторканності, але ви не боїтесь і ви виходите. Так само і ми. Нам не треба ніякої недоторканності. Треба бути отут разом з людьми. Що я пропоную? План дій. Сьогодні те, що відбулося у Верховній Раді, це антиконституційний заколот. Це вони показують, як вони по трупах будуть робити Януковича президентом в 2015 році. Якщо ми зараз прокопнемо, якщо ми спустимо з рук і зробимо вигляд, що нічого не відбулося сьогодні в Верховній Раді, не буде ніяких президентських виборів. Немає жодного значення, в кого який буде рейтинг. Усі ті, хто сьогодні миляться чи збираються йти в президенти, ніхто з них не виграє. Навіть якщо в них буде захмарний рейтинг. Бо банда Януковича, вони отак підняттям рук оберуть Януковича в Верховній Раді. І Тушка Олійник напише протокол за 300 депутатів. Хоча їх у залі буде 20. Це те саме кнопкодавство, з яким ми боролися усі ці роки. І тому я вважаю, що сьогодні час для рішучих і радикальних дій. Я не знаю, чи показую зараз по телебаченню у прямому ефірі цей виступ. Якщо показують, я хочу звернутися до всіх громадян України. Шановні українці, сьогодні час вставати і йти знову на Майдан. Не сидіть вдома, бо якщо будете сидіти вдома, завтра прийде ця банда до вас до хати. Що я пропоную робити? Українці, вставайте! Вставайте і йдіть на Майдан. Що я пропоную робити опозиційним політикам і опозиційним лідерам? Сьогодні нагальна, назріла потреба діяти мирно, рішуче і радикально. Перше, я вважаю, що треба створювати уряд народної довіри. Коли мільйон людей сюди вийшли,